Київський метрополітен пішов більш на двотижневу відпустку, і таким чином міська влада збирається боротися із поширенням коронавірусу. Знімальна група «П'ятого каналу» проведжала останні потяги метро і спілкувалася з їхніми пасажирами. Поодинокі пасажири на одній із головних станцій київського метро поспішають потрапити додому. Менш ніж за годину двері Хрещатика для них закриються. Влада вирішила призупинити рух метрополітену через загрозу поширення коронавірусу. Київ живе в умовах суворих обмежених заходів. Ми робимо все, щоб захистити киян від розповсюдження інфекції коронавірусу. Згідно рішення урядової комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій та постанови Кабінету міністрів, Київ повинен закрити метрополітен. Уже на ескалаторі пасажири чують голос міського голови, пояснює причину такого кроку та закликає не піддаватися паніці. Міська влада надає всю інформацію про ситуацію в Києві. Ви чуєте, будь ласка, офіційно. Радикальні заходи захисту від вірусу точно увійдуть до історії київського метрополітену. Ще жодного разу київська підземка не призупиняла свою роботу на такий тривалий період, більш ніж 2 тижні. І хто знає, скільки часу ще протриває така пауза. Думки пасажирів щодо такого кроку різні. Хтось підтримує, інші думають, як в середу дістатися до роботи без звичного метро. Звичайно, плине, але це не саме жахливе, що може бути. Тому без ніяких проблем, завтра доїмо на маршрутках і все буде добре. Можна було трошки більш обробляти щось десь, а потім вже якось приймати, тому що часто так кардинально перекрити – це неправильно. Скрипаль Данило ледь не щовечора розважає пасажирів своєю грою в переході між станціями Хрещатик та Майдан Незалежності. Каже, на час карантину не збирається припиняти це робити. Щоправда, доведеться знайти інше місце. Все-таки людям треба настрій якось створювати все-таки. Так, і так людям зараз важко, так хоч музика доповнює якось. Міська влада радить киянам тепер користуватися тими лініями наземного транспорту, які дублюють лінії метрополітену. Утім, збільшувати кількість автобусів чи тролейбусів там не збираються. Посттранс та приватні перевізники будуть працювати в штатному для себе режимі. Ніхто ніяку кількість автобусів збільшувати не буде, враховуючи те, що всі містяни мають залишатися вдома. Вимушений карантин у метрополітені триватиме до 3 квітня. Далі міська влада вирішить, чи поновлювати рух підземного транспорту. Петро Троць, Анна Несевра, 5 канал.